Гаряча тема цього тижня у Львові – це ремонт вулиці Бандери. Сьогодні частину її закрили на реконструкцію. Детальніше далі у сюжеті Зоряни Казмірук. Ремонтуватимуть вулицю у три етапи. Зараз для проїзду закрили ділянку від Чупринки до Антоновича. Під час ремонту тут мають замінити усі мережі, перекласти бруківку та змонтувати нову трамвайну колію, а ще облаштувати освітлення, хідники та велодоріжки. Подбають і про паркомісця. Її вирішили так, що якщо ви подивитесь на хідник, то між деревами люди не ходять. Вони йдуть по прямій, і тоді треба лишити цю пряму достатньої ширини для того, щоб їм було зручно. А між деревами можна організувати слоти для паркування, щоб автомобілістам було де поставити свій автомобіль. За проектом на Бандери передбачили комбіноване покриття дороги. Щоб зберегти історичну цінність вулиці, на проїжджій частині буде бруківка. Лише на певних ділянках римський камінь, плитка та асфальт. Бруківка, звичайно, вона асоціюється з старовинністю Львова. Це так. От. Але ми маємо так само дбати і про комфорт мешканців, які живуть на цій вулиці. І якщо ми встановлюємо на цій вулиці обмеження швидкості руху до 30 кілометрів, то можна класти бруківку. На реконструкції вулиці чекали й самі львів'яни. Кажуть, готові потерпіти незручності. І так само виходиш з під'їзду, особливо в дощову погоду, коли виходиш і шпортаєшся за ямки, які створені покриттям. Оскільки паркувальних місць на вулиці на Степана Бандери практично взагалі немає. І люди залишають автомобілі або посередині дороги, тобто відповідно порушуючи правила, або на пішохідній зоні. Реконструкція Бандери триватиме до весни наступного року. Планують облаштувати вулицю так, аби вона була комфортною для всіх. Вартість такого ремонту – майже 210 мільйонів гривень.